Та звичайно, я ненавиджу цих людей. Це взагалі, як вони посміли. Українське кіно найвеличніше в світі. Українське кіно — це найгірше, що я бачив, це дно. Може не подобатись, наприклад, «Скажене весілля» або фільми 95-го кварталу, але вони збирають масу оглядача. Патріотизм всюди, де його треба, де його не треба. Дай мені кулачок. Він створював стрічку, а не патріотичне кіно для виховування молоді, оцю всю пургу. Дуже часто, коли от такий літак класного фільму починає злетати, ми його збиваємо всякими там хайпами, скандалами, питаннями патріотизму і так далі. Кіно — це колективне мистецтво. Дуже трудоємке, дуже болісне і психологічно навіть травмуюче. Кожен з нас має свої смаки в кіно і серіалах. Ми постійно дискутуємо, що дивитися завтра, що подивитися сьогодні ввечері, бо це ось топ-топ-топ фільм. Але до українського кіно ми так часто не ставимося. Ну, або у нас дуже хороший патріотичний, або дуже поганий, як сказала моя знайома, краще це взагалі людям не показувати. Про українське кіно ми сьогодні будемо говорити зі Станіславом Тарасенком. Це кінокритик, кіноман і кіномен. Правильно все назвав? Привіт! Всі регалії, привіт! Але перше питання в мене буде не про тебе і не про, не зовсім про кіно. Мене цікаво. Я йду тоді все. Так, можна йти. З того, як розвивається український YouTube, дуже швидко у нас з'явилися два канали: це Geek Journal і Загін кіноманів. Досить часто їх вважають, ось це справжні кінокритики. От вони розказують, йти на кіно чи не йти. Як ти ставишся до таких от YouTube каналів? Тому що якщо брати ще й російський інформаційний простір, їх сотні, які нам все розказують про кіно і рекомендують, що сьогодні подивитися, що завтра. Та звичайно, я ненавиджу цих людей. Це взагалі, як вони посміли. Та ні, кожен просто працює в своїй ніші та й все. Якщо говорити про загін кіноманів, то молодець Віталик, він так і каже, що я не кінокритик, я блогер. Так і є. Різниця насправді не така вже й велика. Я думаю, що вже років через 20, навіть менше, цієї різниці не буде взагалі. Тут взагалі питання, чи буде існувати кінокритика, бо вона настільки змінилася, вона вже не прив'язана до журналістики, що не зрозуміло, що буде далі. Але хлопці, безумовно, займаються аналізом кінематографу. Аналіз буває різноманітний. Буває інтелектуальна кінокритика, яку ти читаєш там в супер-пупер друкованому журналі, та буває блогерська кінокритика, яка може бути простішою, але це не означає, що це не кінокритик. В принципі, моє відношення, власне, до того, як позиціонувати критику на Ютубі, змінилося. По-перше, бо в мене є особисті подкасти, але вони точно кінокритичні. А є з елементами там розваги, наприклад. І от сказати, кінокритика це чи ні, я все ж таки на 100% не можу. Безумовно, там є кінокритика. Питання лише в тому, скільки її, яка її якість, і чи вона потрібна глядачеві. Кількість переглядів доводить, що потрібна. А якщо б ти визначав, кінокритика – це для сучасного глядача, що це? І чому йому взагалі потрібно? Є загальне розуміння того, що це таке. Це вербальне вираження, просто аналіз кінокритичного твору. Так, просто завдяки словам. От і все. Тобто, коли ти переглядаєш кінострічку і, знову ж таки, використовуючи свій професійний багаж, от в чому все питання. Який професійний багаж в людині, яка займається кінокритикою, наскільки вона буквально освічена в кіно, своїми словами намагається переказати її зміст, як сьогодні модно казати, сенси. І тут вже авторський стиль, почерк, це є цікавим. Тобто, кінокритика для мене складається з двох пунктів. Перше – це професійний багаж, наскільки людина професійно орієнтується. Це перша сходинка. І друге – це авторський стиль, аргументація, власне написання. Є кінокритики, з якими я ніколи не погоджуюсь, але читати їх фантастично цікаво, тому що це розумні і часто аргументовані люди. Людям взагалі потрібна кінокритика? Тому що ми чуємо про Америку. Кінокритики оцінили погано, і глядач не пішов на це кіно. В Україні я не бачу запиту, щоб люди казали, я почитаю якогось кінокритика чи послухаю. В Україні? Так, власне, нас, так. О, це дуже болісна тема, насправді. Тому з болісно зразу починаю. Ну, дивлячись, з якої точки зору відповідати. З точки зору споживання, маю, на жаль, озвучити дуже неприємний факт. Кінокритика в Україні – це просто волонтерство, це майже активізм, це просто утопія та романтика. Це правда. Заробити на цьому, власне, кінокритикою неможливо. Ти можеш друкуватися в якихось ЗМІ або на сайтах, ти можеш лекції читати в кінотеатрі, розробляти свої подкасти з патронами. На це не прожити. Це нереально. Тобто, з точки зору ринку, сьогодні кінокритик не є таким вже і необхідним. Тобто, велика кількість видавництв, до яких я звертався, чесно мені відповідали, ну, нам не потрібен кінокритик.
Я задаюсь питанням, як, якщо ви такі відомі, як вам не потрібен кінокритик? Але багато хто думає, що будь-хто може написати, в принципі, якісну статтю про кіно. Це, звичайно, не так. Ми шалені професіонали кінокритики, я але для глядачів інше питання. Ну, я писав, пробував писати статтю про кіно, про яке ми сьогодні ще поговоримо, це мої думки тихі, так? Угу. Я написав, але відклав на добу. Прочитав і думаю, ну так, це моя емоція, це моя суб'єктивна точка зору, але я не можу оцінити те-то. Хай цим займаються кінокритики. І дочекався статті, я написав ти, прочитав її вже, зрозумів, що це дві різні речі. Та? Я можу написати статтю, бо я їх вже, пишу. Я, на жаль, навіть не пам'ятаю. Так, але, до речі, так. Там була велика частина про Іштвана Саба. Так. Це дуже добрий приклад. Коли ми з Лукішем розмовляли, він сказав, мій улюблений режисер Іштван Саба. І в мене склався пазл, дійсно, мої думки тихі, це ж продовження в якомусь сенсі цієї традиції. Так. Якщо ти не знаєш, хто такий Іштван Сабо, ти не зможеш оцінити цей контекст. Це не означає, що ти не напишеш цікаву статтю. Ні в якому разі. Навіть інколи шалено цікаві рецензії пишуть люди, які взагалі в кіно не розбираються, але реально виявляють якусь суть. Питання в тому, що кінокритика буває різна. І коли ми кажемо власне про професійну кінокритику, вона може бути кльовою, цікавою, з жартами, але професійна – це вже зовсім інше питання. Перейдемо зразу вже до критики. Українське кіно – найвеличніше в світі. Українське кіно – це найгірше, що я бачив, це дно. Та, десь так. Але де оця золота середина? І яка вона для українського кіно? Тому що навіть сьогодні перед інтерв'ю я от ходив людей знайомих по вулиці, баріст в кав'ярні питав, як вам українське кіно? Ну, воно найгірше, що я бачив. Або люди старшого віку казали, ну це ж найпрекрасніше, що можна. Воно дійсно відображає те, яке ми є, нашу душу. Ну от, власне, і в першому, і в другому випадку мова, як на мене, про кіно як таке не йде. Коли людина каже, що це найкраще кіно у світі, ну, ти ж розумієш, наскільки це несерйозно, так? Бо є тільки хоча б, принаймні, поряд польський кінематограф. Він що не такий цікавий, та він взагалі-то професіональніший набагато. Та з більшою історією. Та, це зрозуміло. З іншого боку, коли хейтять українське кіно і кажуть, що нічого цікавого в ньому немає, це теж, ну, самий звичайнісінький стереотип. Взяти один з найкращих документальних фільмів, який я бачив, «Цей дощ ніколи не скінчиться» Аліни Горлової. Якраз, здається, учора, я не знаю, коли ви дивитесь це інтерв'ю, якраз учора на Одеському кінофестивалі була презентація цього фільму, і я вважаю, що це шедевр. Такі фільми є. Питання ось в чому. Є масовий глядач, так би мовити, нормальна смертна людина. От якби зараз ми з тобою про балет розмовляли. Я, наприклад, про балет не знаю абсолютно нічого. Я два рази був, можу описати, що там відбувається. О, я теж два. Дивись, давай поговоримо про балет, та. Це буде дуже цікаво. Напишемо критику якусь. Так, буду писати та рецензії та, на всі дві постановки, на яких я був. От в тому та й справа, що коли мова йде про масового глядача, він може сходити на три погані, дійсно, українські кінострічки і прийти до висновку, що всі вони такі. Звичайно, це не так. В тому та й справа, якщо подивитись три тупі американські бойовики, ти ж не скажеш, американське кіно тупе. В тому та й справа. Це і питання реклами, і питання прокату, і питання того, що українське кіно все ж таки доволі молоде. Тобто це комплексна проблема. А золота середина, про яку ти запитався, полягає в тому, щоб взагалі реально цим кіно цікавитись, відокремлювати його і розбиратись в режисерах. Але вже ця робота є додатковим багажем для будь-якого глядача. І зовсім не кожен масовий глядач хоче цю роботу робити. Ти розумієш? Так? Хочеться прийти, як на загін самогубців, взяти попкорн, дві години посидіти. І так, не треба думати. Коли українське кіно виб'ється до такого рівня, от може не подобатись, наприклад, «Скажи на весілля» або фільми 95-го кварталу, але вони збирають масового глядача, потрібно тоді покращувати якість українських стрічок і реально намагатися, як було з феноменом «Мої думки тихі», знаходити цього масового глядача, який, як показує досвід, сам притягує додаткову аудиторію. Бо коли з'являється фільм, який реально подобається великій кількості людей, завдяки відгукам у соцмережах збираються великі натовпи, які йдуть до кінотеатру і стимулюють додатковий прокат. Що дратує, що подобається в українському кіно? Я наведу свій приклад. Мене дратує патріотизм всюди, де його треба, де його не треба. Дай мені кулачок. А подобається мені те, що, напевно, вперше за останні 10 років зараз українське кіно починає себе трохи осмислювати українця не тільки в контексті «Ми радянська спадщина», або якісь штамповані образи, які в нас були в суспільстві, а десь трошечки глибше копнути. Мені не сподобались «Мої думки тихі», про те, що поговоримо, це анонси, та? Але я бачу багато речей, де було бажання осмислити себе трохи за межами тих рамок, які навішуються. Це фільм, який, на мою точку зору, найближче до цього підібрався, аніж будь-яка мейнстрімна не тільки комедія, а взагалі стрічка в Україні за останні точно років 10.
Тобто він точно зрезонував. Знову ж таки, все завдяки Антоніо Лукічу. Він полюбляє кінематограф, він в ньому добре розбирається, і він створював стрічку, а не патріотичне кіно для виховування молоді, оцю всю пургу, та? Не там якийсь фільм, який змінить наше уявлення про артхаус. Ні, він робив кіно. Це і є основна проблема української кінематографії. У нас дуже часто режисери не роблять кіно. Якщо ти питаєшся, які є плюси, які мінуси, їх безліч насправді. І найчастіше, і напевно найкраще буде відокремлювати якийсь один випадок, от конкретну стрічку брати і казати про її плюси та мінуси. Бо навіть в жанрі патріотичного кіно, яке теж мені от власне не подобається тим, що це, ну, це агітка, це не кінематограф, зрозуміло. А є приклади, наприклад, Черкас. Хоча самі творці відхрещуються від того, що вона патріотична. Але це нормальний жанр кіно. Фріц Ланг та Альфред Гічкок знімали фільми у жанрі пропаганди. Антифашистські фільми – це нормальний жанр. Питання ж не в тому, що воно пропагандистське, питання в тому, що воно погано пропагандистське. Тільки в цьому справа. То виходить так, що в Україні тема важливіша, ніж якість фільму, так? Вона переживає так, як зі Стусом? Так, та. Коли, власне, з'являється якесь бажання, і навіть ні, уявлення про те, що людина піде на фільм завдяки темі. Ну і ти розумієш, ми всі різні. Стус, Медведчук, різні... всі пішли, сказали, як класно. Так, власне, в нас різний інтелектуальний рівень, і ти ж ніколи не знаєш, хто створював кінострічку достоменно. Ти не знаєш автора сценарія, режисера особисто. Це може бути люди просвічені, а може бути люди, ну, зовсім не освічені. Тому так часто трапляється. Ти маєш зрезонувати на якесь ім'я тільки тому, що це фільм про Стуса. Ну, це дуже смішно, але це вже, до речі, пов'язано із політичною ситуацією в країні, в нас, в нашим вихованням, із баченням навіть громадянської позиції. Моя думка така: тема фільм не красить. Фільм красить розкриття теми. Взагалі, це ж очевидно. І той факт, що ми проговорюємо очевидні речі, свідчить про те, що ми поки що не доросли, ну, принаймні, до польського кіно. Це точно. Поки що не доросли. Коли, але принаймні рухаємось. Коли держава почала фінансувати фільми, багато лідерів суспільної думки, інтелектуалів сказали, ну, раз держава фінансує, цей фільм обов'язково має бути патріотичним. І десь на деяких зустрічах з режисерами, авторами... Має мені прізвище, хто таке казав? Вони почали говорити про те, що так, треба додавати, ми маємо виховувати нову націю. А чи є зараз тенденція, що фільми виходять за межі цієї патріотичної оболонки, коли вона дається тільки для того, щоб вона була? І автори, режисери хочуть відсунути патріотизм десь в сторону. Чи проривається воно крізь неї? Ну, ми особливо зараз після записуємо одного це фестивалі. Інтерв'ю у 2021 році. Все, це моя тобі відповідь. У 2021 році це інтерв'ю виходить на YouTube, правильно? Так. Ну який зараз може бути патріотизм, коли ти сьогодні зранку можеш спостерігати за південно-корейською поп-групою якоюсь, яку ти обожнюєш, ввечері подивитися американський фільм, а потім почитати африканські вірші. В чому взагалі може полягати ця ідея патріотизму в кіно? Тобто, коли ти таке чуєш, будь-який глядач, от мені більше 30 років, я тобі гарантую, будь-який глядач молодше мене, якщо, звичайно, йому там не промивали мізки в родині, скаже, що патріотизм – це взагалі щось радянське. Як можна навчити патріотизму? Ти або кохаєш свою країну, або не кохаєш. Як цьому можна навчити? Показуючи фільм про Стуса? Реально? Ну, нереально. То виходить, тим більше є документальний фільм про Стуса. Це зовсім інша справа. А є художній заборонений. Це взагалі різні стрічки. Документалістика – це інше. Так, це може бути дуже цікаво насправді. Оцей «Дощ ніколи не скінчиться» – це фільм, який піднімає питання взагалі війни та миру у такому надфілософському контексті. Це реально дуже цікаво і красиво. Але це фільм, знову ж таки, не для масового глядача. От як нам знайти масове кіно? Ти дивився ще по одній з Мадсом Мікельсеном? Томаса Вінтерберга. Нещодавний супердатський хіт. Кожний десятий датчанин пішов на фільм про екзистенційну кризу чоловіків 50+. Кожен десять. Це багато. Це шалено багато. Уяви собі ситуацію українського фільму на тематику екзистенційної кризи 50+, на яку йде кожен десятий, ну принаймні кожен 50-й глядач. От справа полягає в тому, що ми поки що інтелектуально, культурно, взагалі по багатьом рівням ще не дійшли до цього. І дуже часто, коли от такий літак класного фільму починає злітати, ми його збиваємо всякими там хайпами, скандалами, питаннями патріотизму і так далі. Це шлях в нікуди. Власне, коли ми говоримо про кіномистецтво, мистецтво може бути тільки вільним. Все. Тут немає консенсусу. Тільки вільним. Я скажу словами Віталіка Гордієнка з «Загону кіноманії», до речі, інтерв'ю з ним можна прочитати на сайті «Львівмедіа», який сказав, що треба просто робити якісний продукт. Якщо ви його робите якісним, то тоді до вас прийдуть. І не треба влазити, ну, в дискусію, мова, не мова, патріот, питання, патріот. А як робити якісно? Тобто, якби був якийсь ключик,
Робити якісне кіно – це означає мати професіоналів-статистів, які в масовці, професіоналів-операторів, монтажерів і так далі. І мати на це все великі гроші завдяки окуповуванню в кінотеатрах та сьогодні вже можна казати на стрімінгових платформах. Це питання і індустрії в цілому, і талантів. От нам потрібні лукічі. Все, от, тобто тут немає жодного сперечення. Нам потрібно 10 лукічів. Я називаю відомих героїв фільмів, які знає кожен українець, а ти говориш, з ким, з чим в тебе асоціюються ці герої в українському суспільно-політичному житті. Давай. Це складно. Це дуже складно. Джеймс Бонд. Джеймс Бонд. Чекай, я маю назвати людину? Людину, явище, не знаю, когось. Все, що приходить, яка асоціація. Джеймс Бонд. Хай це буде УКФ. Капітан Америка. Капітан Америка? Хай це буде кіногерой Стуса з Забороненого. Ганнібал Лектор. Ганнібал Лектор? О, тут просто. Якщо з точки зору українського глядача, це, звичайно, Лозниця. Бетмен. Бетмен? Це має бути такий суворий детектив, та? Хай буде Слабошпицький нашим Бетменом. Чудо-жінка. Чудо-жінка? Ірина Цілик, Чудо-жінка. Альф. Альф? Чекай. Як звати того хлопака? Він, здається, з 1 плюс 1, такий в окулярах, дуже смішний. Такий худий-худий. Ранкові шоу буде, може? Так. Оцей, він на кожному кінопоказі, він так фотографується, дуже смішно, такий з бабочкою своєю грає, він буде Альфом. Індіана Джонс. Ой, мені так подобається принижувати людей. Індіана Джонс. Індіана Джонс. Це реально важко. Інді має рятувати людей, при цьому бути дотепним і ще й науковцем. Ну, давай це буде хтось з документалістики, але точно не скажу хто. Якийсь режисер з документального українського кіно. Хан Соло. Хан Соло? В нього має бути свій Чубака, так? Хан Соло, який всюди. Хай це буде режисер Тихий. Дарт Вейдер. Дарт Вейдер. Ух ти, таке, щоб абсолютне зло. Ну, блін, ми з Лозницею вже вирішили питання, та, бо він таке велике зло для українського кіно в лапках. Слухай, ну, Дарт Вейдер, напевно, нашого кінематографу, я його не назву, він в мене в голові є, але ця людина знімає найтакі просто патріотичніші патріотичні фільми зі всіх, і це львівський продукт. Пишіть в коментарях, що це. Термінатор. Термінатор? Оце має бути дуже пробивний режисер. Левицький. Гендальф. Гендальф? О, слухай, Гендальф. Хай це буде... Я забув, як звати того оператора. Він зняв фільм «Мій тато, мамин брат». Ой, мені так соромно, що я забив. Забув його прізвище. Хай буде цей режисер. Чудова людина і чудовий оператор. Мері Поппінс. Мері Поппінс? Наталка Ворожбит. От... Всі вважають, що вона дуже така сувора, як от всі матюки і так далі. Насправді вона справжня Мері Поппінс. Дайнеріс Таргаріен. Боже мой, я не спеціаліст по Грі престолів. Хто це? Давай, точніше мені. Одна з головних героїнь. Яка? Мати драконів. Мати драконів, це вона, та? Окей, наша мати драконів – це Ірма Вітовська, звичайно, всі так скажуть. Фібі Буфе. О, а оце, до речі, велика проблема. В українському кіно немає своєї Фібі Буфе. От вона має бути. В нас майже кожен український актор, якщо кажемо про акторів, він такий, блін, я маю бути серйозним, дійсно, або дуже жартівлим, але в цих є якась така, знаєш, от, типу, планка, типу, цієї серйозності. В нас немає своєї справжньої дурочки. Її немає. Ну, тобто, наші не дотягують. Хоча тут є одна журналістка Лена, яка б, напевно, зі мною не погодилась і багато б чого про це розповіла. Ксена. Ксена? Уф. Ну, напевно, Ксеною має бути хтось з Держкіно. Напевно, так. В останньому інтерв'ю Луків сказав про те, що він бере акторів, які можуть витягнути сценарій, витягнути роль. І чи ну, не це проблема... абсолютно вірно, як на мене. Ну, а чи не проблема тоді, що він зменшує свою роль у фільмі? Він просто виходить як хороший менеджер, знайшов сценарій більш-менш, знайшов гроші, знайшов просто акторів, які витягнуть. Ну, ти не забувай, що він взагалі той сценарій написав і ще знімав кінострічку. Ну, це і та, але якщо говориться про інші фільми, то тут з даного написав, так. І що тоді
Проблема стає з акторами. Нас ні, не буде режисер є у тому числі хорошим менеджером. Розумієш, це частина роботи режисера. Взагалі, робота режисера полягає в тому, щоб створити магію в умовах, коли ця магія абсолютно недоречна. Коли ти вигадуєш собі вірш, ти сам його пишеш, тобі ніхто не заважає. Кіно – це колективне мистецтво. Дуже трудоємке, дуже болісне і психологічно навіть травмуюче. Лукіч має створити на знімальному майданчику, він точно про це може розповісти значно більше, ніж я, всього лише кінокритик з квартири, та що він має створити певну атмосферу і знайти такого актора, який зрезонує зі сценарієм і додасть щось від себе. Коли ти закликаєш до фільму Жана Габена або Марлен Дітріх, вони розквітають в кадрі, як казав Орсон Уеллс, камера їх любить. І останнє в цьому контексті Жан-П'єр Мельвіль, видатний французький режисер, казав: «Кожен косяк у твоєму фільмі – це мінус 50% якості кінострічки. Поганий монтаж – мінус 50%, погана акторська гра – мінус 50%, погане освітлення – два отаких факапа, як то кажуть, і твій фільм нульовий. Уявляєш собі, скільки цих елементів? І режисер має їх збирати докупи і слідкувати буквально за всім. Лукіч правильно каже, що актор має якось от витягувати сценарій, бо сценарій – це лише слова, це буковки. Питання в тому, як вони будуть реалізовані, як вони оживуть. Це може зробити лише актор. І в Лукіча, власне, одна з головних моїх претензій, хай ніхто не ображається, але акторська гра в фільмі, інколи йому та його акторам вдавалося. Там є декілька сцен дуже добрих в Ірми Вітовській, реально добрих, де вона, от коли вона там лягає на асфальті, або основна її така сцена, де вона просто супроводиться, коли вона стрибає серед квіточок, пам'ятаєш, в полі. Це дійсно віриш і тобі смішно від цього. От те, що в нього є сцени, які працюють, через які зал посміхається, це вже означає, що він як кінематографіст зробив те, чого потребував Віталій Гордієнко. Зняв якісне кіно. Нас зразу рівняють українське кіно по комусь, та, по якихось інших фільмах. І в тому ж числі ми в інстаграмі я писав, що буде розмова про українське кіно, які питання, які приходили. До речі, підписуйтесь на інстаграм Львів Медіа. Там будете знати, хто до нас має прийти і поставити свої запитання. І люди сказали, ну воно не таке, як американське. Бо я завжди все порівнюю з американським. Наскільки українське кіно не конкурентне з американським, я б навіть сказав, категорії Б, європейським і польським, так, яке звичайно, поруч. Звичайно, воно не конкурентне. Наскільки? Яка велика ця прірва? Ну, це як від нас до Марса. З американським. Ну, звичайно. Ну, тобто, а як конкурентне зімбабвейське кіно з американським? Питання ж не в тому, щоб бути конкурентним. Це неможливо. Ну, тобто, історія про Давіда і Голіафа, звичайно, всіх нас надихає, але тут не Голіаф, тут просто, я не знаю, цей Галактус з фантастичної четвірки, який тебе просто з'їсть. Не можна конкурувати. Питання в тому, що навіть питання конкуренції недоречно. Як конкурувати маленькій фірмі, наприклад, з великим Макдональдсом там, і маленькому ресторанчику? Він має бути специфічним і пропонувати щось для такого, я не знаю, ну, глядача у нашому випадку, та, який захоче прийти до нього. Угу. От в тому та й питання ми маємо знаходити глядача по іншим критеріям. І це абсолютно нормально. Угу. Тоді фільм «Захар Беркут», українсько-американський, має бути в подальшому така співпраця, щоб виходило ніби такий собі український патріотичний блокбастер, чи краще в свою форму робити, подавати по-своєму зі своїм баченням, для того, щоб бути оригінальним? Кіно буває різним, і нічого немає поганого в тому, щоб зняти, як сказав один, не скажу хто з людей, хто працював над цим фільмом, це фільм, це бойовик категорії Б. Так і є. Це фільм бойовик категорії Б. Чому нам не потрібні фільми бойовики категорії Б? Та будь ласка, хай знімається в Києві ще один фільм з Жан-Клодом Ван Даммом, хай він викликає в мене особисто велику посмішку, хай це буде. Це взагалі питання не кіномистецтва. Це питання кіновиробництва, кінобізнесу. Є різноманітні кінострички. От «Мої думки тихі» – це одна з небагатьох історій про українське кіно, коли мова йде і про бізнес, і про мистецтво. Коли реально ми розуміємо, що кіно може акумулювати велику аудиторію. Боже, цей фільм майже окупився. Це велике досягнення для незалежної української стрічки. Тому так, має бути все. Але питання в тому, що Віталій Гордієнко завжди буде правий. Воно має бути принаймні хоч на якомусь рівні якості. Якби ми з тобою записували це інтерв'ю 20 років тому, ми б не мали чим порівнювати. Правда? Щоб інтернету такого не було. І то була б зовсім інша історія. Простіше. Але і тоді, в принципі, 20 років тому кіно в якомусь сенсі українське було навіть якісніше. Про це можна посперечатись, до речі. Та, тому що це було, ну, більше все ж таки мистецтво. Зараз час і індустрія змінюються настільки швидко, що ми, починаючи розробляти якийсь фільм, вже не встигаємо його закінчити, як правило гри інші
абсолютно інше. Розумієш, ми зараз дивимося фільми, які створювались 2 роки тому. Вони часто вже навіть актуальність втрачають. Це велика проблема. Є ще такі, де сценарії писалися, і робота починалася 5-7 років тому. Так, є такі, як «Толока», яка виходила на екрані, скільки років вона була в розробці. Кількість велика українських фільмів, Держкіно постійно підтримує, але коли та кількість переросте в якусь якість, або ми якось чітко розіб'ємось по категоріях. Оце у нас скажене весілля розважальне, це у нас так. Блокбастери, а оце для вузького глядача щось типу Черкас. Коли настане той час, коли буде якась планка достатньої якості, ти маєш на увазі? Так. Про це всі дискутують, це невідомо. Хтось каже, що кількість колись обов'язково переросте в якість. Це загально прийнята теза така. Ну, та і найчастіше ми її можемо почути, власне, від тих, хто є в індустрії, це зрозуміло. Ну, я не знаю, я не впевнений. Я не з тих, хто вважає, що кількість має перерости в якість. У мене виникає єдине питання, а чому це станеться? Тобто, чому? Навчаться працювати, навчаться робити, бо багато людей... А з чого ти взяв, що вони навчаться? Ну, бо багато людей, які в нас прийшли знімати кіно, це або люди, які перший фільм свій взагалі знімають після студентських десь навчань, або після короткометражок чи реклами, або взагалі з телепроєктів. Так, але ж тут питання не в тому, що вони кількісно працюють. Кількісний показник важливий, але він насправді один з багатьох. Дивись, тут є одна дуже велика проблема. Режисер, наприклад, беремо просто фактор режисера, може отримати гроші за свою роботу, зняти фільми, про нього забути. В нас дуже часто проблема з прокатом кінострічок, з рекламою. На що? Або виділяються гроші, або кудись вони зникають. Ти розумієш, так? Ну. От це теж окрема тема. Тобто, окей, є режисери, які знімають вже по 20 фільмів, на які ніхто не йде, і вони отримують держфінансування на 21-й. Будь ласка, приклад в кількості. А чому вони не переростає в якість? Тому що у нього немає жодної мотивації. Я кажу чесно, як думаю, одна з найбільших проблем українського кіно – це акторська гра. Вона не йде в жодне порівняння з просто майже кожним європейським фільмом. Ти дивишся на актора, і тобі дуже часто соромно. І це проблема масового глядача, який це бачить. Перше, що аналізує будь-який глядач, це акторська гра. Вірю, не вірю. Так, ти дивишся, а інколи дуже часто так, до речі, буває, коли там якийсь актор справляється, а навколо нього 3 актори, вони взагалі не справляються. І в тебе ж він грає в голові від того, що ти не розумієш, це справжнє кіно, чи це просто якась дешева театральна постановка в провінційному містечку. Оця проблема, як її вирішити? Яка мотивація для українського актора? Реально, от я згадував, Жанна Габена, Марлен Дітріх, вони просто боги акторської гри, розвиватись. Крім особистої. От я не бачу такої мотивації взагалі. Яка мотивація українського кінокритика? От таких, як я, ставати професійнішим, якщо ти не можеш заробити в цій професії і можеш писати так, як ти зараз пишеш, і в тебе буде абсолютно такий самий дохід, як через 5 років, якщо ти кожного бляха дня, вибачайте за лайку, буде читати рецензії, реально розвиватися, вивчати всю фільмографію Жана Люка Годара. Яка твоя мотивація, окрім особистої? Це найголовніша проблема українського кіно. З цим потрібно розбиратись. У нас же є кількість. В нас же є в певному сенсі і якість, вона є, просто вона дуже стрибає, ти ніколи не знаєш, чи класний буде фільм, чи поганий. А яка мотивація взагалі для індустрії? В чому вона полягає? Зняти патріотичний фільм і сказати, що ми комусь вжухнули і в них буде пригорати? Оце, блин, мотивація, я не знаю. Для багатьох це така є мотивація, і Держкіно за таким принципом виділяє гроші. Це лицемірство, ці люди дають суперкльові тобі інтерв'ю або комусь ще, а потім насправді зовсім інше думають. Ой, повір, я це знаю. Згадав дуже за акторів, у мене є питання по акторах, і от проблема, як на мене, в тому, що я багатьох акторів в українських фільмах, я знаю, що 5-10 років тому ходив в театр, бачив їх. Я зараз в театрі, я їх бачу. І в мене складається враження, що українські актори інколи не розуміють, що театр і кіно – це різні речі. Що ти по-іншому маєш відігрувати. Так, є така проблема, вона пов'язана, власне, з акторством, вона є дуже велика. І вона, ця провина, вона полягає все ж таки, в першу чергу, на режисері. Режисерку, він... Так, прийшов кастинг актор, режисер знайшов актора, та? Він починає його знімати. Інколи так буває, що в процесі зйомок він бачить, що щось не те. От у Наталки Ворожбити така доволі симптоматична історія про те, як для поганих доріг вона вибрала акторку, але все ж таки, ну вона зрозуміла, що то не те. І вона дуже вибачалась, перепрошувала, але це нашкодило фільму. Чи велика кількість режисерів знаходять в себе, як мінімум, моральні сили для того, щоб актору сказати, тим більше, я помилився. На кастингу мені здалося, ти підійде. Це ж взагалі типу скандал. От візьмемо фільм «Заборонений». Я не наїжджаю, тим більше, що знаю продюсера, дуже добре прокатував в кінотеатрі, де я працював. Моє особиста думка, навіть питання того, як виглядали актори, мені не сподобалось. Вони штучні якісь. І в залі не віриш. Інколи стояв регіт через це. І всі, з ким я розмовляв, вони казали, ну ці парики, вони вже стали притчею в язицях. Як виглядали парики в цьому фільмі. Ну, тобто, це просто оком неозброєним видно, але це є. Чому?
Як це можна допускати? Це ж питання навіть ну, певного престижу. Але була велика кількість глядачів, яка абсолютно цього не побачила і сказала «Стус! Тема, yeah! тема важлива». Цей фільм у школах потрібно показувати. Та, тобто в першому випадку ми з тобою розмовляли про елементи кінематографу. В другу – про речі, які взагалі до кінематографу жодного відношення не мають. І це проблема комплексна всієї нашої країни і її культури. Розумієш? Ну, точно розумієш. Так, я просто, щоб завершити тему акторів, я ще побачив таку річ, що якщо актор з класичного театру, типу Заньківчан, та я люблю Заньківчан, я люблю їхні класичні вистави, та без образ, і театр і актор з театру Лесі чи театру Курбаса, це різні актори, по факту, потім на екрані. Так, звичайно, тобто, сучасні театри дозволяють можливість актору більше відкритись, показати, зрозуміти тему, і вони в кадрі дивляться органічно. Театр – це взагалі інший вид мистецтва. Ти там по-іншому працюєш. От чудово. Я, на жаль, забув, хто це казав, можливо, Орсон Уеллс вже мною згаданий, якийсь видатний актор і, можливо, режисер, він казав, що одна справа, коли ти виходиш в театрі до зали, граєш і ти відчуваєш їх реакцію, і це тебе заряджує емоціями. Зовсім інше, уяви собі, тебе там 3 години гримують, ти сидиш, температура там плюс 500 градусів, ти виходиш і 40 разів повторюєш одну і ту ж саму сцену. Це зовсім інша, як то кажуть, енергетика і постанова завдання. І деяких камери люблять, а деяких ні. І ніхто не може розібрати до цього. От є люди, актори, от камеру включаєш, і він реально розквітає. Є такі, які на театральній сцені чудові, ти їх знімаєш на камеру, вони просто сірі мишки. Тобто, реально, це зовсім різні види мистецтва, і, звичайно, актор це має розуміти, і тим більше це має розуміти режисер. І от таких єдиних правил гри, тим більше в питаннях якості в українському кіно, досі не існує. Ти можеш піти на фільм такого рівня шлаку, що в тебе кров з очей потече під час перегляду. В мене є такі фільми, це просто от, якщо хочеш, щоб мені було погано, реально погано, як в заводному апельсині, в механічному апельсині Кубрика, отак під'єднуєш і показуєш цей фільм. А є фільми, коли ти просто от щелепа відпадає, як цей дощ ніколи не скінчиться. Або «Земля блакитна, ніби апельсин». Це ж таки більше документалістика, ніж художнє кіно, яке реально тобі подобається. І ти сидиш і навіть плачеш в кінозалі. Тому, коли в фільмах з'являється Горбунов, Притула, Потап, то не завжди тільки маркетинговий хід, щоб продати фільм, інколи просто й нема акторів, щоб якісно зіграли і стали цю малу роль, зробили їх харизматичні. Чи потрібна в такому фільмі взагалі якісна акторська гра, чи про це хтось задумається? Це питання головне, як на мене. Це зовсім інша парафія. Подивись такі фільми, знову ж таки, європейські, якісь про секс, якісь про свінгерів, там буде інший рівень і там акторство має значення. В так. нас це більш а-ля телевізійного формату, це рекламний продукт. Наступне питання. Наше кіно для ТВ? Наше кіно для ТВ ідеально підходить для кінотеатру? Деяке наше кіно для ТВ. Так, саме так. Тобто ті, хто вчили, вміють голос робити програми, вони вміють і кіно зняти для телебачення. Розвага на вечір, скупує реклами, яку ти слухаєш ну, так, на кухні. Але розумієш, в нас от питання в тому, що в Європі реально існує глядач, це навіть уявити собі важко, але є глядач, який, побачивши ну, такого рівня якості фільм, просто ну, почне бунтувати. Ніхто не піде на таке. В нас цього, цієї культури, внутрішньої культури глядача поки що не існує. В нас твої смаки кінематографу і оцінки кінематографічного твору залежать виключно, наприклад, від твоїх культурних, політичних якихось поглядів, соціального становища. Від цього, розумієш? Від твоєї професії, наприклад. Це неправильно. Я вважаю, що осуджувати та восхваляти українську кінострічку потрібно, але аргументовано. Угу. У нас найчастіше аргументів немає взагалі. Або чому потрібно цей фільм подивитись? Тому що він про Василя Стуса, і ми маємо... Тобто, це те ж саме, що, я не знаю, я навіть не хочу порівняння якісь придумати, правда, мені просто сумно. Яка головна ідея українського кіно? Боже, зняти фільм. Найкраще українське кіно, яке було знято за часів незалежності. «Цей дощ ніколи не скінчиться» Аліни Горлової. Найгірше українське кіно часів незалежності. Хо-хо-хо-хо! Ух, ну, можливо, «Продюсер». Цікаво. Найкращі українські актори, які зараз є, хоча б топ-2. Ой, ти знаєш, Ламах, єдиний, кого я назву, з молодих. Хто мені відразу припадає на думку. Є фільми, в яких він дуже хороший, а другого не назву. Коли українське кіно отримає Оскар «Найкраща іноземна стрічка»? Коли буде знята кінострічка, яка пройде через всі необхідні ланки,
Господь Бог на нас подивиться своїми великими очима, і ця кінострічка буде по-справжньому якісна, провокативна та сучасна. Поки що такого фільму точно не було. Твої топ-3 фільми, немає значення, українські чи іноземні, сучасні чи класика? Ось тут потрібно відповідати, як здається, Ван Гог, моя найулюбленіша картина, та яку я зараз малюю. А зараз мені дуже подобається Жан-Люк Годар, короткий метр з Трюфо, історія води, шалено раджу, це не кіно, це просто казка. 12 хвилин не помітите. Дуже якісний, чудовий фільм, який нещодавно вийшов, якщо про мейнстрім, персонаж з Райаном Рейнольдсом. Нарешті такий мейнстрім, за який не соромно. І з четверга, хоча краще так не казати, дуже скоро в українському прокаті віднесені привиди Михаяо Міядзакі. Добре, що із сучасного кіно, крім тих двох назвних фільмів, які були, ще рекомендуєш подивитися? Сучасно це не обов'язково ті, що йде зараз в кінотеатрах, можуть зняті десь останні роки. О, та дуже велика кількість. Тут можна починати зі всіляких, наприклад, Джокерів та Паразитів, це зрозуміло. Та? А так, остання стрічка Гаспара Ноє, чудово, Захід Ласло Немеша, перше, що припадає мені на думку. Є просто сучасні прокатні фільми, які подивитись точно варто. Яку кінокласику варто подивитись кожному? Ну давай, в нас є 2 години. Сідаємо, перезаписуємося. Боже, ну давай просто отак, щоб люди ніколи про це не дізналися з інших джерел. Леон Морен, священник Жан-П'єра Мельвіля. Це Жан-П'єр Бельмондо в головній ролі. Наприклад, Сімон Стовпник Луїса Буніеля. І «Печатка зла» Орсона Уелса. Думаю, цього вистачить. І на завершення, український фільм, який тобі подобається, але знятий він не останні десь 15 років, ще десь або в кінці 80-х, або взагалі 90-х, або ще раніше. Тут насправді все дуже просто. Якщо ми рахуємо, що Дзига Вертов... От «Земля», до речі, вона мені не подобається тим, що це настільки нігілістичне кіно, що хочеться просто повіситись після цього. Тарковський віддихає. А я б сказав, напевно, що це Дзига Вертов, людина з кіноапаратом. Я обожнюю цей фільм. Я вибрав 3 стрічки, про які я би хотів поговорити українською. О, ну давай. Та, а може я їх не бачу? Я сумніваюся. Почнемо ми з «Мої думки тихі», так? Давай. Мені не сподобалось. Я був єдиний з кола друзів і знайомих. Ні, насправді багатьом не сподобалось. Чому? Та. Але ж вони подивилися. Так. Я скажу, що основний плюс, я вважаю, що фільм хороший чи поганий, в мене перші критерії, чи викликав він в мене якусь емоцію. Він в мене викликав, значить вже фільм непоганий. Та? Тому що емоція була, мене довго обурювало багато позитивних відгуків на якісь моменти, особливо на гумор. І я дуже довго оцінював цей гумор. У мене склалося враження, що цей гумор – це перша українська комедія, хороша ніби, без банальщини, без сексу, без притули і так далі. Без притули – це прям хештег вже, який слухають. Але в мене склалося враження, що це гумор рівня дизель-шоу, але ми його підносимо на якийсь високий рівень. Чи не варто тут більше говорити, що Лукіч добре зробив те-те-те в публічній площині, а от гумор там, хороший чи поганий? Ні, я з тобою дуже посперечався. Чому? Ну, а хороший чи поганий жарт, наприклад, у класичного Монті Пайтону, коли стоять 2 офіцери, б'ють один одного рибами, і один з них падає в воду. Чи це високий рівень? Я тобі скажу, що по цьому жарту написана дисертація. Тобто, розумієш, але Монті Пайтон – це явище, це окремий вид гумору, це був стьоп і абсурд. «Мої думки тихі» в певному сенсі мають відношення до Монті Пайтону. Дивись, от, наприклад, жарти, які були в потязі в цьому фільмі, пам'ятаєш? Про ноги, які не поміщаються на лавку. Оце все. Це помітні гостросоціальні гумористичні зарисовки. Це скетчі. Це фільм, який складається зі скетчів. Там помада, жарт про Твін Пікс. Це все, що можна згадувати. Це насправді якісні жарти від Антоніо Лукіча, який написав, на мою думку, на сьогоднішній момент найкращий мейнстрімний сценарій. Тут питання, в принципі, просто, чи подобається тобі таке, чи ні. Я не кажу, що це суперпрорив, це провокативне кіно. Для от реально розвиненого кінематографу це була б, ну, дуже добре 4+, якщо по 5-бальній шкалі, кінокомедія. Але для нашого кіно реально можна сказати, що це феномен, і правильно Лукіч жартує, перша реально смішна комедія. Ну, бо люди, ну, просто шалено сміялися, пам'ятаю, на допрем'єрному показі за місяць до старту прокату в грудні ми показували. Просто жал, зал просто, ну, реготав, люди впадали просто на підлогу. І от тому я згадав про рівень жартів дізель-шопу. Ноги, далі карлик, домальовування. Ні, це
інше. Ось дивись, такі от питання банальні речі, тому, на таких люди ти... реагували. Ні, ти побачив схожі теми, але зовсім інше в них, ну, різна реалізація. Оці зарисовки, за ними щось є. Є велика кількість гостросоціальних там якихось режисерів, господи, я можу тобі зараз класики, звичайно, там Максена, Чарлі Чаплін, Бастер Кітон, я можу тобі там про Біллі Уайлдера згадати. Ну от здавалося б, проста, звичайнісінька гумореска з фільму «Квартира». Це просто свята кінокомедія для кожного американця. Коли замість того, щоб використовувати дуршляк, головний герой Джек Лемон бере ракетку для тенісу і цю, господи, лапшу крізь ракетку, знаєш, типу, отак. Можна посміятися з того, що це дотепно, і сказати, в принципі, що це рівень дизель-шоу, а можна зрозуміти, що в нього грошей немає навіть на те, щоб, ну, купити дуршляк. Питання в цьому. В Лукіча жарти не є, так би мовити, рівня оцього дизель-шоу. В тому та й справа. Але пояснити реально обґрунтовано, аргументовано різницю я не можу. Це питання особистого смаку. Для тебе це було тригерно, для мене – ні. Мені здається, що ця різниця існує. Але це вже велика суб'єктивщина, яка, в принципі, в мене базується на тому, що я цю різницю відчув емоційно, раз. По-друге, я побачив, що це Іштван Сабо і так далі. Ну, і ти уявляєш собі в дизель-шоу, там, я не знаю, жарт про Твін Пікс. Ти уявляєш собі настільки провокативні жарти в тому ж самому дизель-шоу. Ти можеш знаходити якісь спільні теми, але реалізацію цих жартів спільну ти не знайдеш 100%. Може, тоді якраз проблема в тому, що фільм досить такий скетчовий, і ти, так, і ти його втрачаєш в певний момент, ти міг відволіктись на повідомлення, так, і ти втратив так. суть. Так, це головна претензія до Лукіча стосовно того, що цей фільм, безумовно, є скетчовим. Там можна викидати цілі 15-20 хвилин з фільму, і ці, ну, загальному сюжету це не нашкодить. Це правда. Це дійсно так, але таке кіно теж існує. І в цьому жанрі скетчової комедії Лукіч, як мені здається, справився на п'ятірочку. З п'яти. Другий фільм «Гуцулка Ксенії». Ух, ну давай. Мені зайшло. Але я хотів дискусій. Музика мені дуже сподобалася. Мені сподобалася якась така, я б сказав, ламповість. І десь навіть «Гранд Будапешт» частково нагадало особливо помалювання. Боже, як ти смієш? Але і тут другий факт. Всє моє оточення сказало, що фу, це знущання над українською культурою. Та тут немає жодного знущання. Ну як можна сказати, що знущання над українською культурою? Ну, це український фільм. Ну, немає жодного фільму, який знущається над українською культурою, тому що будь-який український фільм є видом української культури. Начебто вся українська культура, блін, от реально, ця провінційність наша, це просто те, що мене вбиває. Найбільша провінційність – це коли хтось б'є себе в груді і каже, я не провінційний. Та що поганого в тому, щоб бути провінційним? Але коли ти робиш вигляд, що ти номер один у світі, блін, чувак, ти провінційний, от в тому та й справа. Так, Гуцулка Ксенія, якщо порівнювати з іншими мюзиклами, я з тобою погоджусь. Але от як на мене, там просто пісня за піснею, Декдоторс, та? Просто ти дивишся, ну, таку нарізку з відеокліпів. Мені дуже не сподобалась там акторська гра, наприклад, це моє суб'єктивне враження. Але в мене теж от в кінотеатрі був допрем'єрний показ, людям, ну, дуже заходило, вони дякували. Режисерка, ну, дуже приємна жіночка. Мені насправді, але це не мій фільм. Я точно скажу, чого мені сподобалась акторська гра. Я її сприймав не, що вони погано грають, а що спеціальне перегравання, що це десь утрірування і намагання показати, що саме нас так суспільство бачить цього дядька-американця, ну, бачить ось таку от українку і так далі. Збереш. От давай, дивись, я російськомовний, ти україномовний, так? Да? Для тебе органічною була українська мова в фільмі? Ні. Але... Та вона на 100% неорганічна. Неорганічна, але я її сприймав як Павлику, сарказм. Павлику, підійди до мене! Але... Павлику, ти це дивишся і так, о Боже, і потім «Дагдотер-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту». От для мене це було так, якщо для мене це більше сприймалося як сарказм і іронія, тому що десь так телебачення нам показують саме українську культуру ось такою, я тебе спіймаю. Отут. Сарказ та іронія дійсно це те, що необхідно. Це дуже кльово, але питання в тому, як вони реалізовуються. Сарказм та іронія теж мають бути реалізовані на найвищому рівні. Коли там Міністерство дурацької походки в Джона Кліза в Монті Пайтону, ти бачиш тотальний абсурд, але вони грають так, неначе це реалізм. Я тут цього не відчув. Акторська гра має такою, що коли навіть, я не знаю, там Ступка грає табуретку, ти віриш, що це не Ступка, а табуретка. От для мене цього фільму не було. Я розумію, звичайно, що якщо там якийсь актор побачить зараз це інтерв'ю, ну, він мене просто зневажатиме. Але я кажу зараз як глядач в першу чергу. От мене не влаштувало. І в Лукіча, ну, десь 90% акторської гри мене не влаштувало. Знаєш чому? Тому що я сьогодні можу подивитись польський, американський, зімбабвейський фільм, і я там побачу такий рівень, тим більше в кінокласиці. От зараз передивляюсь на «Останньому диханні», 60-й рік, Годар, Бельмондо у головній ролі. Блін, ти дивишся на це і думаєш, як вони це робили?
Якщо це фільм 60-го року такого рівня, ну як я можу сприйняти у цьому контексті Гуцулку Ксеню? Це не сарказм, це не іронія, це просто неможливість видати те, що мене як глядача, як Віталіка Гордієнка, задовільнить. Зрозуміло. Хоча, може, йому ж дуже подобається фільм. Я такий. Маю надію, що цей актор обов'язково підпишеться на канал, напише свій коментар, як це зробили ви. З мене дзвіночок, щоб не пропустити наступні. І третій фільм, так коротко, «Ізі», українсько-італійський. Крім, ну, там, правда, є сюжетні провиси, є логістичні провиси, але загалом він мені зайшов. А я «Ізі» не бачив. Так. Є в мене такий мінус. На жаль, «Ізі» я не подивився. Значить, подивишся «Ізі», тоді ми запишемо так, другий тоді ми інтерв'ю. Запишемо другу частину, наче цього і не було. Ми дуже багато можемо побачити відео, послухати про те, як відбувається створення фільмів в Україні, в світі. В чому особливість створення в Україні? Це завжди прив'язка до державного бюджету і чекання, поки так, з державного не всі складе. Ж фільми знімаються на державне фінансування. Є кінострічки, які створюються своїми силами, це правда. Нічим не відрізняється. Питання лише, знову ж таки, в рівні професіоналізму, якості і так далі. Є ж фільм UA? Є. Є прокат. Українські стрічки кінотеатри не дуже горять бажанням брати. Чи є винятки? Це не так. Є такий великий стереотип, особливо від представників індустрії. Часто можна почути, що український кінотеатр відмовляється щось показувати. Такі випадки бувають, вони одиничні. Насправді це дуже проста комерція. Настільки проста, ти береш фільм, на нього ніхто не йде. Питання, чи захочеш ти його прокатувати другий тиждень. Кінотеатр – це бізнес. Тобто, коли починають закидувати українські кінотеатри, мають підтримувати українське кіно. Це смішно! От в тебе є загін самогубців, наприклад, або круїз по джунглям, який збирає повні зали. І в тебе є якась українська документалка, яка не збирає. Яка в тебе мотивація, наприклад, як директора кінотеатру, що сплачує там, я не знаю, гроші своїм робітникам, брати фільм, на якому будуть пусті зали? От, наприклад, в мене зараз є колаборація з кінотеатром, в якому я намагаюся максимально проштовхувати такі фільми і якось їм хоч трошки допомагати. І не тільки українському. Наприклад, там чудовий там румунський фільм «Шалене порно», «Жуде». І в результаті цієї діяльності більше глядачів дізнається про фільм і йде на нього. Є кінострічки, яким потрібно допомагати. Але якщо показуються «Мої думки тихі», «Захар Беркут» або «Скажене весілля», ну, хлопці та дівчата, український глядач іде на таке кіно, і його будуть показувати довго. Це питання комерції. Кінопрокат – це бізнес. І якщо б, наприклад, це неможливо собі уявити, але, наприклад, була б реальна підтримка кінотеатрів від держави стосовно прокату, там є питання стосовно НДС, наприклад, є велика кількість там питань. Ми ж 50% віддаємо дистриб'ютору, 50% залишаємо собі. Тобто тут квиток 100 гривень, та? В тебе залишається 50. Віднімай оренду, зарплату і так далі. Розумієш, скільки має глядачів прийти на цей фільм, на цю документалку українську, та? Це якраз як держава може цьому допомогти? Уточнення якраз було, щоб глядачі розуміли, що коли говорять про касові збори фільму, це загальні касові збори. 50% залишається кінотеатру, 50% віддає тільки тим, хто створив фільм. А коли говорять про бюджет фільму, то часто не враховують витрати на рекламу та на дистриб'юцію, які інколи є просто шалено високі. Можуть бути навіть більше, ніж, напевно, деякі бюджети. Так, цей фільм окупився, кажуть нам, а насправді ні, тому що ви витратили ще декілька мільйонів на рекламу та дистриб'юцію. По факту можемо говорити, що Скажене весілля після показів в кінотеатрах він не окупився. Здається, третя частина не окупилася, якщо я не помиляюся. Але перша і друга окупилася. Навіть в кінотеатрах, коли мінус 50%. Ні, перша взагалі це феномен українського кіно, як і фільми 95-го кварталу. Перша не тільки окупилася, вони ще Держкіно прибуток віддали. Тобто це, я пам'ятаю ту фоточку, яку вони робили. Та, фоточку можна зробити просто для реклами. Чи були ні, це правда. Тобто ти ж можеш побачити цифри. Так. В них, здається, фільм приніс більше 60 мільйонів гривень. Про що тут говорити? А комедія українська, вона дуже дешева в виробництві. В цьому ж теж, до речі, дуже питання. Там швидкий час виготовлення. І швидкий час виготовлення, і затрати в тебе невеликі. Можемо тут з тобою зняти українську комедію. Прямо в цьому павільйоні. Можемо почати, а може відіб'ється. Держава нас фінансує кіно. Чи має взагалі держава фінансувати кіно, чи просто створювати умови, в яких компаніям буде вигідно створювати українське кіно? Тут, насправді, на моєму місці зараз мають сидіти ще якісь 3 людини-спеціалісти з вузької галузі, які розбираються в тих чи інших питаннях, пов'язаних з держфінансуванням. Як на мене, загальна картина така.
А відповідь тут двояка. Так, держфінансування потрібне, я повністю за. Інше питання в тому, як розподіляються гроші, якість оцінки, бо всі ж між собою сруться, це всі, хто в індустрії знають, стосовно того, чому цьому фільму дали, цьому не дали, а чому ця експертна комісія така. Нікого ніколи нічого не влаштовує. Оце велика проблема. От реально потрібно якось мати якусь навіть самоповагу і закінчувати ці срачі між собою. Ні, так у нас на цьому всі живляться. Так, ми просто живемося на цьому, це правда. Але чи можна на такій базі, на такому ґрунті, на цьому навозі створити дійсно якісне і цікаве кіно? Питання в тому, що ти не проіснуєш сьогодні взагалі. Кажу тобі, як бомж кінокритик, без якогось додаткового фінансування. Ти не проіснуєш. А це означає, що для тебе це основне. У нас сьогодні будь-яка маленька фірма, яка займається культурою, має свій відділ грантів, які шукають гранти. Ну, блін, ти розумієш. Так, так. Це УКФ, якби не УКФ, не знаю. Так, якби не УКФ, взагалі, не знаю. Сотні організації закрилися, і люди не мали... Просто поле таке голе було. Є українське незалежне кіно? І яке воно? Є. Різноманітне. А якщо детальніше? Тому, ну, що... є претензійне артхаусне кіно, яке створюється дійсно незрозуміло для чого. Є дуже талановиті роботи, в тому числі в короткому метрі. Ми сьогодні з тобою тільки про повний метр говоримо. Але на Одеському кінофестивалі багато показували короткого метру. Так, і короткий метр, та саме так. Власне, це все має бути, знаєш, як такий маховик, який сам себе годує, працює, в нього доливаючи якісь там держгроші. Це має бути так. Постійно має щось оновлюватись. Ну, от тільки питання про Карпенко Карого. Скільки дискусії про якість освіти в цьому університеті, з якого, по ідеї, виходить найбільша кількість українських кінематографістів. Та? Тобто вже на цьому етапі потрібні реально досконалі зміни. У нас же ж держава, як потьомкінська деревня. Ти розумієш? Та фасад такий гарний, але тільки ти заходиш, і там, боже, такий треш починається. От потрібно з цим закінчувати. Потрібні реальні реформи, зміни, які не будуть ґрунтуватись на суперклявих пастиках у Фейсбуці. Ну, бо це люди на це реагують, і це інформаційні бульбашки окремі розганяють. Вчитись потрібно нам. Так. Реально вчитись, освіта, а мотивації до цього майже немає. Я скажу, що ми сьогодні дуже багато говорили про Одеський кінофестиваль. Він цього року вперше без міжнародних фільмів, якщо я не помиляюсь. Та, там є дуже багато цікавих українських. Ну, це і пандемія до цього призвела. Обов'язково зайдіть, подивіться, можливо, щось для себе виберете і підете, коли вони будуть в широкому прокаті. Портрет глядача, який ходить на українські фільми. Хто це? Чи він дуже різний? О, єдине дослідження, яке було, я можу сказати ЗМІ? Так, я можу, можу. Так, можу. Детектор медіа, моя добра знайома проводила це дослідження. Власне, коли я працював в кінотеатрі Копернік у Львові, вона велику частину дослідження проводила саме і там, яким є глядач. І результати цього дослідження можна на Детектор медіа прочитати. Там, здається, більше 50 сторінок А4. Це єдиний портрет посилання глядача. Під відео, я точно дам посилання, щоб всі 50 сторінок прочитали. І от, в принципі, те, що ви там побачите, здивує вас неймовірно. От, в принципі, чому мені це подобається? Мені подобається, що хтось принаймні спромігся зробити статистичне дослідження. Тому що коли ми чуємо про те, що потрібно виховувати молодь патріотичним фільмом, ти мені це цифрами докажи, будь ласка. От в них, в нас всі ці срачі, вони на цим не підґрунтовані. Розумієш, та про що я? У нас можна кричати все, що завгодно, а доказів не потрібно доводити. Ну для чого? Ніхто ж їх не намагає не читати 50 сторінок. От задали людям питання. Який ви фільм чекаєте з українського кінематографу? І типу, от вам список стрічок 50, які мають вийти Максим в цьому році. Максим Оса. А ти який? Подивишся. І вони відповідають, і ти дивишся, о, цей фільм чекає. Ну це ж вже про щось тобі говорить. Якщо там останні 10 фільмів чекає там зі 100 респондентів один або півтори людини, правда? Такі штуки потрібно постійно проводити. Це просто має бути базис. У нас дуже часто фільми створюються незрозуміло для кого і навіщо. Ну тобто гроші є, фільм створений, а далі питання, типу, а навіщо це взагалі було? Чого ви знімаєте фільм, бо гроші є? Ну, це в теж... деякому сенсі, до речі, це так і є. І от питання, от УКФ, потрібна структура? Дуже. Дуже. Але я знаю, реально знаю людей, які отримують фінансування від УКФ, а потім взагалі не зрозуміло, на що його використовують. Або просто створюють проекти під ці гранти, щоб вони були. Це неправильно. Я не засуджую навіть, але я б ніколи так не зробив. Я скажу більше, якщо ви хочете послухати розмову про УКФ, що там було останні 3 роки, обов'язково напишіть в коментарях або нам в соцмережах. Можете в приватні повідомлення писати, якщо ви боїтесь публічності, і якщо вам... Джон Доу, як завжди. Так, ми точно це зробимо. Цитую. Копернік став театром Курбаса серед кінотеатрів Львова. Це з одного з матеріалів, які писалися. Хто таке сказав? Хто посмів? Що тепер з Коперніка? Чи є якісь ще майбутнє? Дивись. Це не те, що моя велика біль. Коперник — це кінотеатр, який існував більше 100 років.
і який продовжує існувати, хоча він зараз і закритий. Я вважаю, що там має бути кінотеатр, він має бути незалежним. Це безумовно. Єдина відома мені команда ідіотів, як ми кажемо, яка хотіла там працювати і реально працювала, і ми не мали надприбутки. Це, мені здається, має бути зрозуміло кожному. Враховуючи, які фільми були, скільки там посадочних. Звичайно, це незалежний кінотеатр, в якому проходило від 10 до інколи 20 подій на місяць. До прем'єрні покази. Я тепер все це перевів в планету кіно, куди мене запросили прийти, точніше, я навіть сам не просився, та куди я прийшов, і мені дуже допомогли і створили там умови. Що тепер може бути в Коперніка? Що з тим буде? В нас закінчилась оренда. Наскільки мені невідомо, невідомо, та це по Фрейду я промовився. Та наскільки мені відомо, там має точно бути кінотеатр, але яким він буде, виходячи з того, що через дорогу знову ж таки в мене проходять всі ті події, я не розумію. Якщо це робиться якимись своїми силами, хтось це буде розвивати, єдиний варіант, який я бачу, це альтернативна кінотеатру «Ліра». Кінотеатр, в якому показується виключно українське кіно. І там буде дуже мало глядачів на місяць, дуже мало. Я б мріяв, щоб Копернік працював. До мене поки що абсолютно ніхто ні про що не звертався. Мені ніхто не телефонує. Але я маю надію, що таки зателефонують і... Подивимося, чи буде кінотеатр розвиватися, там буде українське кіно, і ми точно будемо туди ходити. Я знаю, що українське кіно можна підтримати точно кожному з нас. Це завжди гривнею, прийти в кінотеатр, купити квиточок, навіть якщо ви не додивились фільм до кінця. Пам'ятайте, що у кожного може бути своя думка. Не ведіться на загальні тези і на тему. Обов'язково підписуйтесь на канал. Приходьте на лекції Станіслава, вони дуже цікаві. Там так, дуже так. Цікаві. Можу особисто це підтвердити. Ось і ну, підписуйтесь на його сторінку в соцмережах, щоб там дізнатися більше, що є цікавого в кіносвіті Львова.